Другий Ороза Байрам в умовах повномасштабної російської навали. Мусульмани України, здійснивши ранковий намаз, зустріли свято, що свідчить про завершення священного місяця Рамазан. Муфтій Криму Айдер Рустемов молився разом з кримськими татарами, які вимушено залишили батьківщину, лідерами кримсько-татарського народу та воїнами-мусульманами. Він подякував українським захисникам та наголосив, що відзначити свято, не забуваючи жахи війни, можна лише щирою молитвою. Молитвою Всевишньому за перемогу та мир. Перемогу та мир, який знову ж неможливий для нас, українців, без перемоги над тираном 21-го століття. Над цією Росією. Усіх мусульман України, зокрема і в окупованому Криму, привітав лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Я щиро вітаю всіх зі святом. Нехай Аллах дарує вам міцне здоров'я та успіхи в усіх ваших справах. Спільною метою є звільнення Криму та відновлення справедливості, наголосив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Вирішував весь розвиток, щоб там знову була свобода, щоб там була воля, щоб люди там добре себе відчували. А це все залежить від того, як скоро ми всі разом звільнимо Крим і інші окуповані землі української держави. Про це я говорив і хочу. Попри війну, мусульмани впродовж 30 днів від світанку до заходу сонця утримувались від їжі та води, очищали думки та робили добрі справи. І просили Всевишнього про прощення гріхів. В останні 10 ночей шукали ніч перед визначення та просили найскорішої перемоги. Світле свято Ороза Байрам заслуговує аж ніяк не жахіть війни, а перемоги України над державою зла, заявив президент Володимир Зеленський, вітаючи мусульман. Бажаю усій нашій мусульманській громаді та усім мусульманам світу спокійного свята. Рамазан, Байраминис, Хайрли, Ве, Мубарек, Олсун. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою заради України. Дякую всім, хто допомагає. Ворог продовжує несамовитий тиск на захід Бахмута. Місто в епіцентрі найжорстокіших боїв, наголошує Генеральний штаб. Відомо, що окупанти у середмісті та ціною величезних втрат намагаються продертися на захід і взяти фортецю під повний контроль. Водночас прагнуть перерізати єдиний шлях сполучення Бахмута. У перемелюванні загарбників допомагає артилерія. З різних калібрів українські гармаші прикривають піхоту та зривають російські плани. Окрім славнозвісних 3 сокир, в арсеналі залишаються Гіацинт-Б. Гармата хоч і стара, проте володіє руйнівною силою 152-го калібру. Охочих залишити вітання москолоті на такому снаряді чимало і в окупованому Криму. Саша Кірік в переривах між стрільбами буде розмальовувати снаряд, напише, що Севастополь – це Україна. Цей снаряд він сфотографує, відправить людині, яка цього попросила, і вона, може, в майбутньому роздрукує його, повісить в рамочку на стіну і буде красуватися. 70 тисяч рублів штрафу за зневагу російської влади. Такого присуду дочекався громадянський журналіст Ролан Усманов за допис у Фейсбуці. Він прокоментував російську мобілізацію словами «Жоден цар не вартий того, щоб за нього вбивати і вмирати». Власне, сфальшовану справу розглянули ще минулого тижня, але весь цей час окупаційні судді вигадували покарання. Я не признаю своей вины. Считаю, что решение неправомерное. Мы будем обязательно обжаловать его в других инстанциях.
Не ходиш до російської церкви – уже екстреміст. Окупанти анонсували нове судилище над 2 вірянами свідків Єгови з Євпаторії та Севастополя. Мовляв, вони ігнорували російську заборону цієї релігійної організації, продовжили збори онлайн, ділилися відео проповідей та піснями, заявили окупанти. Імен бранців не називають. Утім, можливо, йдеться про Віктора Кудінова та Сергія Жигалова, затриманих окупантами у серпні минулого року. Росіяни накручують істерію навколо так званих диверсантів у Криму. Цього разу ФСБівці заявили про затримання 47-річного жителя Севастополя, який буцімто збирався підпалити одну з окупаційних адміністрацій. Мовляв, він вже підготував усе необхідне, але завадили силовики. Оселю чоловіка обнишпорили, виявили кілька папірців і мобільний телефон. Виявилося, що чоловіка схопили ще в грудні, але заявили про це лише сьогодні. Цілком ймовірно, що бранця призначать ЦАПом відбувайлом, щоб спробувати залякати українське підпілля. Однак затриманому севастопольцю вже шиють так звану підготовку теракту та погрожують 15 роками в'язниці. Головний шлях лежить до Криму. Це станеться вже скоро, і для багатьох це буде несподіванкою. Такими словами з нагоди свята Ораза Байрам звернулися бійці та командири роти вогневої підтримки імені Номана Челібіджихана, які зараз боронять Україну у Бахмуті. Я вітаю усіх наших співвітчизників і усіх мусульман. Дякуємо, що підтримуєте нашу боротьбу. Наш підрозділ дає відсіч ворогу. Селям алейкум, сайгой один ардішлярмас. Ораза Байрам епсімізе мубарек олсун. Боронимо та звільняємо нашу землю. Але наш шлях головний – це шлях до Криму. І ми зайдемо в Крим. І зайдемо найближчим часом. Це для багатьох буде несподівано. Але ми знаємо, що нас в Криму чекають. Ми хочемо подякувати кожному, хто став в стрій і боронить нашу державу. Ми хочемо подякувати всім, хто не зміг встати в стрій, але допомагає Збройним силам України. Ми, як ніколи, всі згуртовані, ми всі разом. Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!